До молоді приходить чимало ідей, а енергії на їх втілення стільки, що здається, завтра весь світ буде твоїм. Це відчуття не повинно полишати будь-кого, аби задумане ставало реальним. А отже, немає значення, скільки тобі років, головне – бути молодим душею. Святковий настрій гостям заходу дарували учасники художньої самодіяльності району, а Корюківський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді підготував родзинку свята, запросивши спеціального гостя – театр «Вогню Джокер» з Чернігова, який зачарував феєрію полум'я та подарував шквал позитивних і незабутніх емоцій.